Святого Евангелия, чтение. Святых врачей и целителей наших, Агапина, Дамиана, Ипатия, Печерский, и всех святых земли нашей, и прекрати болезненное поветрие, и ожени от нас всякую болезнь и немощь, да избавшись от всякой напасти рукой Твою крепкую, уработаем Ти со всяким благодарением. Аминь, благослови Высокопреосвященнейшего Владыку Бога, жив Духом Твоим Святым. Скончание века. Аминь. С праздником. Завжди особлива атмосфера. Ми виходили з храму, я великий подібно говорю, от виходиш дійсно, як от квіти, як в раю. Покійний блаженніший митрополит Володимир був в одному монастирі і побачив теж дуже красиво. Вокруг він сказав настоятелю, в раю, мабуть, тобі буде скучно, тому що ти тут створив собі такий рай. Але ця зовнішня красота, вона не для того, щоб помиритися з тією красотою, яка чекає єдиновіруючого, спасаючого в інопутті. Земна красота – це завжди є відлунням того, що є в душі людській. Не можна створити красиве те, з чим людина не живе. І ми знаємо в культурі нашій, наприклад, в художественній культурі, в творах письмових, ті художники, які пишуть, вони пишуть те, що є внутрі, передають ту духовний стан, який є внутрі людини. І кожна людина так, коли щось ми робимо те, тією енергією, яку ми досягаємо своїм життям. Якщо там мир, злагода, красота внутрішня, а красота внутрішня може бути тільки тоді, коли ми долучаємося до Бога, до абсолютної красоти. Тоді цю красоту ми передаємо і в богослужінні, в поведінці, в міміці, в погляді. Не зря святі отці так і говорять, що коли хочеш побачити неземну красоту, подивися в очі монаха, який живе Богом. Тоді ти відчуєш навіть його суровий погляд, але очі будуть завжди світитися тою любов'ю, красотою, яка є, пронизує людину земну, але джерелом цього світу є сам Бог. Я дуже вдячний Твоїй матушці за сьогоднішні піснеспіви з літургії. От такий тихий спів, який устроює нашу душу от в такі рамки, щоб ми забули про проблеми, які існують, і вони нікуди не дінуться. Але коли ми приходимо до храму Божого, ми маємо створити для себе оці рамки для нашого розуму і для наших сердечних відчуттів і старатися за ці рамки не виходити. Дуже важливо, коли хор церковний, він оберігає ці рамки, він створює цю тишину молитовну, він відображає ті слова піснеспівів, які створені кров'ю і потом наших святих отців, які проживали в церкві і трудилися заради свого спасіння. І от сьогоднішній піснеспів Дорогої Матушки якраз ці рамки, прекрасні рамки тихої монашеської молитви. Дорогі матушки ігумені, я ще раз вітаю вас з ювілеєм, 30-річчям.
Бажаю вам сил, здоров'я, ще багато років трудитися на благо цієї святої обітлі Церкви Христової. Стояти в істині, так як ви стояли до цього. Я люблю великий Антонію, що він своїм щитом графіком, як керуючого справами нашого міністра.